Ви будете робити ставки, таким чином зменшувати кількість спроб. Ви повинні ризикувати, щоб почати першим. В кого буде в кінці торгів менша кількість спроб, той починає. Якщо у цієї людини на сцені не виходить повторити це завдання, буде робити інша людина. І в неї буде на одну спробу більше. Але якщо перша людина ризикнула і зробила, друга людина навіть не виходить на сцену. Але хто починає торги, визначить питання, точніше, ваша відповідь, яка повинна бути найближчою до правильної. Якщо правильно, це взагалі клас. Питання. Ти вже виграв зразу тоді, якщо правильно. 46 президентів США деякі грали в покер. Скільки саме? 25. 25? 20. 20. 20. В натурі? Ну? Я ж казав! 25, я ж казав. Я ж казав. Лесик, у тебе таке обличчя, наче там у тебе реальні гроші, і це твої.